сьогодні на сесії були внесені зміни до бюджету Одеської міської територіальної громади, і основна частина змін стосувалась саме внесення змін по запозиченню. Хочу нагадати, що на минулій сесії було прийнято рішення про погодження самого запозичення, тобто перше рішення – це міська рада надала згоду на отримання запозичення. Після цього ми отримали накази Міністерства фінансів України, і сьогодні на сесії відбулося саме розподіл коштів запозичення, а це 1 мільярд 200 мільйонів гривень за об'єктами. Були питання, хочу сказати, що змінилося в порівнянні з тими пропозиціями, які розглядались на минулій сесії. Були, і це сьогодні обговорювалися, внесені зміни і передбачені витрати на будівництво та будівництво, проєктування та будівництво двох дитячих садків за адресами Каркашадзе і за адресою в районі Маршала Говорова Сигєцька. Крім того, в порівнянні з минулими пропозиціями збільшені витрати на придбання кисневих станцій і також збільшені витрати по окремим будинкам, які знаходяться в історичній частині міста. Це Маразлівська, 28, 36, 38. Сьогодні з банками ми відпрацьовуємо проекти кредитних договорів, і після підписання кредитних договорів вже кошти з банків будуть надходити на рахунки бюджету міста Одеси і потім іти по розпорядниках. Хочу також акцентувати увагу, що згідно проєктів договорів, які ми вже розглядаємо, кошти будуть надходити по мірі того, як будуть заявки від наших головних розпорядників. Є ще питання? Є ще питання. Пане Миколаївно, по заявленню департаменту йде перевиконання плану по надходженням до городського бюджету. Що буде з цим? Як будуть розподілені ці средства і коли це пройде? За січень-травень 2021 року виконання планових показників загального фонду бюджету склало 101,2%. Згідно діючого бюджетного законодавства, при перевиконанні бюджету по результатам першого півріччя на 105% ми маємо право вносити зміни до бюджету в саме збільшення дохідної та видаткової частини. У нас сьогодні 101%. Тобто ці кошти знаходяться на рахунках міського бюджету.